Цьогорічні літні Олімпійські ігри 2024 відбудуться у Парижі з 26 липня по 11 серпня. Представляти Україну на Олімпіаді у Парижі поїдуть троє боксерів нашої збірної – Олександр Хижняк, Айдер Абдураїмов, Дмитро Оловчинський. Герой сьогоднішнього випуску – боксер збірної України у вазі до 57 кілограмів Айдер Абдураїмов. Він на останньому ліцензійному турнірі у Таїланді отримав ліцензію на Олімпійські ігри 2024. За 2 тижні до ігор ми приїхали в Олімпійський центр Конча-Заспа, де у спортсменів проходить активна підготовка. Я Айдер Абдураїмов, мені 20 років, займаюся боксом з 8 років. Взагалі це вже моє життя. Я на протязі всього свого життя займаюся боксом, я без нього вже не можу. Тому це і моя кар'єра, моя робота, моє життя і бокс – це все моє. У дитинстві батьки Айдера віддали його на танці, але хлопець вже тоді був серйозно налаштований на бокс. Я походив 2 тижні і зрозумів, що це не моє. Я сказав, що я піду на бокс, вони сказали, тобі не треба туди йти, там дуже сильно б'ють по голові. Я сказав, що все буде добре, і в мене все вийде. Перший рік мама та тато трохи боялися за мене. Потім, коли я почав вигравати, вони почали в мене вірити і підтримувати мене. Він кайфує від боксу, він кайфує від життя, але коли в нього трапляються, буває так буває, програші, то він не покладає рук, він працює ще більше. Я не тільки про спорт зараз скажу, а про життя. Плавати він не вміє. Айдер – третій кримський татарин, який поїде на Олімпійські ігри. До нього це вдавалося Рустему Казакову та Лінуру Тімірову. Я свій народ прославляю і хочу, щоб його всі почули і всі знали, що таке кримський татарський народ. Взагалі, я почав думати за Олімпійські ігри 4 роки тому, коли я ще боксував по юніорському боксу. І я тоді сказав батькам, що хочу поїхати на Олімпійські ігри і взяти там золоту медаль. Потім я перейшов до молодіжного, виграв 2 чемпіонати Європи по молодіжному боксу і перейшов до чоловіків. Трохи був такий спад в мене, мені було трудновато. І потім трохи втягнувся і ось взяв ліцензію, тепер зараз готуюся на Олімпійські ігри. Такий хлопчик заряджений на Олімпіаду, на олімпійську медаль, дуже хоче, старається, дуже працьовитий такий хлопець, який чогось від себе хоче. Не так, що тільки це на словах, а це видно і по роботі. Тобто, я дивлюсь там за всією збірною, Айдер працює, як по мені, на 5 балів по 5-бальній шкалі. Ще один тренер Айдера Віталій Яровий працює з ним вже 3,5 роки. Каже, що Айдер дуже зосереджений, кмітливий та старанний. Дуже був тяжкий турнір в Бангкокі, тому зараз треба його відновити прежде всього, тому що даремно таке не проходить. І зараз після піка буває яма. Головне, щоб він в цій ямі не залишився. Витащити його опять на рівень, коли хочеться кураж, щоб він поймав кураж, і тоді він покаже результати ще краще, ніж був. Хитрий татарин, дуже хитрий. Такий, щось може своє там видумувати в ринзі, боксує дуже добре, але є якісь помилки в будь-якому разі. По цьому ми все стараємося поправити і двигатись далі. Я йду до цієї мети, тому що там, як кажуть,
на Олімпіаді кожен поєдинок – це моє життя. Від кожного поєдинка залежить моє життя. Тому буду виходити на кожен поєдинок і налаштовуватись як на останній. Разом із тренером Айдер попередньо вивчає своїх суперників і відпрацьовує не тільки техніку, але й вивчає їх психологію. Я дуже спокійний, на мене це ніяк не відіграє ролі, тому що у когось пік форми в 30, у когось пік форми в 20. Тому я не вважаю, що це дуже важливо для результату. Якщо ти готовий вигравати, то ти будеш вигравати і в 20, і в 30. Головний тренер збірної України з боксу Дмитро Сосновський високо оцінює Айдера. За його словами, такі, як Айдер, достойно представлятимуть нашу країну і в подальшому стане, можливо, і тренером збірної. Як для мене, він талановитий хлопець, у нього є хороші дані для того, щоб бути видатним боксером. Все буде залежати, як він буде налаштований, як він буде трудитися, які цілі в нього будуть стояти. Бо навіть оці, я ж кажу, перший турнір, але він вже на цьому турнірі він переміг досить іменитих боксерів, які набагато старші, які набагато досвідченіші. І він не просто там конкурував з ними на рівних, а він реально був в поєдинках кращий за них. В будь-якому разі це, як я це кажу, ти лучший, ти можеш, ти хочеш, в тебе все вийде, але старайся виконувати ту роботу, яку ми тобі викрикуємо з вугла секундантського, і те, що ми напрацьовували проти тих суперників. І в нього все добре виходить. Я думаю, що зараз такий час, що треба вигравати, показувати, що таке Україна, на що вона здатна, і які тут є спортсмени, люди, і показувати, піднімати прапор України на міжнародній арені та прославляти цю країну. Національна збірна вирушає у Париж на змагання 22 липня. Тренери вважають, що у кожного з олімпійців є дуже хороші шанси здобути олімпійські медалі. Я завжди думаю, що я краще, що в мене все виходить, що я все можу. І виходжу на бої і розумію, що я зробив дуже багато роботи, щоб сьогодні виграти. І тому в мене все виходить і в цей раз теж вийде.